Сергій Череватий, заступник командувача Східного угруповання військ зі стратегічних комунікацій, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Вітаємо вас. Добрий день. Пане Сергію, а чи маємо ми просування на східній ділянці фронту? Ну, там йдуть активні бойові дії, де штурмові дії. Деталі ми повідомимо, коли будуть більш верифіковані вони, закріплені ці результати, і ми обов'язково про це скажемо. А на яких ділянках Східного фронту сьогодні найбільш інтенсивні бої відбуваються? Ну, як я сказав, вже на Бахмутському фронті ініціатива за силами оборони. Ми продовжуємо тиснути на ворога на північному, південному флангах. Ворог відчайдушно чинить опір. За цю добу 309 разів він на Бахмутському напрямку обстріляв нас ствольної реактивної артилерії. 15 боєзіткнень відбулося, 2 авіанальоти на наші позиції. Ми знищили 111 окупантів, 187 було поранено, 9 потрапили до полону. Ми вже маємо таку практику, тому що це дуже для нашого суспільства важливо. І хто проти нас воює. І буквально сьогодні-завтра на телеграм-каналі командуючого угруповання генерал-полковника Олександра Сирського буде виставлене відео з цими полоненими. Це з ЧВК «Ветерани». Ви побачите, який суспільний зріз вони представляють. Також було знищено 6 гармат ворога, самохідну артилерійську установку «Гвоздика», радіоелектронну станцію боротьби, два командних пункти, командно-спостережних пункти, один ротний, один батальйонний, 3 пункти управління безпілотними апаратами і один протитанковий ракетний комплекс. Пане Сергію, ви вже згадали приватну військову компанію «Ветерани», а які ще приватні військові компанії нині воюють проти Збройних сил України? Ну, там воюють ще такі, як «Патріот», «Факел», вони всі зараз вже більш афільовані з Міністерством оборони Росії. Вони, вороги, зрозуміли, яку вони помилку зробили, віддавши от ці ЧВК на відкуп криміналу. І вони побачили, що там створена була фактично паралельна армія досить великого об'єму, яка майже дійшла до Москви. Тому зараз вони стараються контролювати це, намагаються більш централізовано робити. Більш того, безпосередньо при військоматах вони створюють ці штурмові роти «Шторм-Зет», які також беруть з криміналу. Ну, але це все покликано одним. Вони бояться мобілізації. Особливо на фоні подій з Вагнером, вони розуміють, що робота з великими масою людей, особливо які потім отримують зброю, це зараз для їхнього режиму небезпечно. Тому вони шукають всебічні альтернативні шляхи поповнення, хай не дуже якісним особовим складом, але це по суті таке просування, пролонгація цієї агонії. Тому що, як я кажу, якщо навіть спостерігати ті відеозаписи, які ми показуємо, яка якість цього особового складу, це просто так, вони тягнуть час, але з таким особовим складом стратегічні наступальні операції точно вони не проведуть. На жаль, єдине поки що, що вони можуть забезпечити, це масовість. Це і стримує сили оборони від ще більш рішучих і ще швидших дій. Повітряна тривога оголошена у Запорізькій та Донецькій областях. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що спостерігається активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку та існує загроза застосування авіаційного озброєння та просять усіх, хто проживає на цих територіях, пройти до укриття. Пане Череватий, а як змінюється кількість солдатів, які Росія використовує для того, аби стримувати Збройні сили України на Східному фронті? І чи фіксуються, можливо, якісь зміни в матеріально-технічній базі, яку вони для цього використовують? Ну, матеріально-технічна база у них, в принципі, стала. Крім таких видів озброєння, як, наприклад, шахеди, так, які вони беруть у інших тоталітарних режимів. А якщо брати наземну базу, артилерію, бронетанку, техніку, це вона, як правило, все родом з Радянського Союзу. Це всі добре нам відомі і знайомі типи, і з якими ми, в принципі, знаємо, як протидіяти. Ну, із такого відносно нового, з чим нам
довелося рахуватися. І, в принципі, ми вже випрацьовуємо такі методи. Це баражируючі боєприпаси, дрони камікадзе, ланцет. Це справді дошкульна річ. Ми визнаємо, на відміну від ворога, що і ті речі, які в нього іноді вдаються. Проте наші фахівці вже теж відпрацьовують тактику боротьби з ними. Це і протиланцетні сітки, і муляжі техніки, і враження на підльоті цих дронів. А ще одне питання. Як ви оцінюєте ефективність інженерного обладнання позицій, які використовують росіяни для того, аби вести бої зі Збройними силами України, і якість їх фортифікацій, які вони звели з цією метою? Ну, вони нам, наприклад, якщо взяти ту ж Бахмутський напрямок, де вони зараз стоять в обороні, вони намагаються, не дивлячись на те, що там стоять нібито війська, які призначені для атакуючих дій, повітряно-десантні війська в першу чергу, вони дуже потужно зариваються в землю, тому що вони розуміють, що це єдине, і намагаються більш-менш вибудовувати і використовувати старі вагнерівські, і вибудовувати нові системи фортифікацій, тому що, ти розумієш, це єдине спасіння від нашої сил, від наших артилерії і ракетних військ, які, напевне, на сьогодні, ну, напевне, що номер один у світі, тому що використовувати так часто і такі різну лінійку найпоширеніших у світі артилерійських систем, такого досвіду більше немає ніхто. Тому що у нас всі типи радянських систем, які у багатьох країнах світу на озброєні, 122, 152 калібр, і всі реактивні системи залпового вогню родом з Радянського Союзу, скажімо так. І найпоширеніші зразки натівських артилерійських і ракетних систем. Yeah. Відтак, наші артилеристи, вони по суті снайпери, і від них, судячи по тому, навіть кожен може зробити висновок, коли Генеральний штаб зранку публікує цю таблицю мотиваційну для кожного українця, скільки вражено там артилерії, танків, все інше, це саме завдяки такій снайперці в лучності наших артилеристів. Дякую вам за інформацію. Сергій Череватий, заступник командувача східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому відеозв'язку.